Як же зима та без ароматної хвої? Сьогодні будемо створювати святкову ялинкову композицію. Допоможе нам у цьому Юлія Карлова, флористка. Юлічка, рада бачити вас у нашій студії. І ви вже бачите, скільки тут краси. Сьогодні святкова композиція вже розпочнеться. І от те дійство, воно вже зараз готується. Для того, щоб зробити це все, треба спочатку зібрати матеріали. Так, Юль, що ви довелось вам зробити? Таке все свіженьке, все таке дуже тендітне, м'якеньке і пахне просто неймовірно. Це ви зранку готувалися? Ні, зарані, діти за неділю, от, коли пригласили, тоді я почала закупати, заказувати, тому що в преддверии Нового року обычно на оптових складах закупаємо ель нобеліс, кипаріс, ігрушки покупала в магазинах, іскала, можна в епіцентрі, в будь-якому магазині купити. Также Карелиус, Сиграс тоже закупала на оптовом складе. Это все заранее. Ездила туда. Так, забирала. Тобто, якщо отак ви хочете зробити красу, то треба підготуватися добряче, так? Так, щоб вийти просто обрізати гілочки з якоїсь ялинки, то мабуть, не вийде такого. Ну, да, це буде не еко-френдлі просто. Не еко. Треба спеціально вирощувати для таких композицій гілочки, там, чи ялиночки невеличкі, і тоді вже ми розуміємо, для чого ми це робимо і чи можна це використовувати, так? Для такої композиції, Юль, у вас їх просто велика дуже кількість, і завжди ви створюєте гарний дуже настрій за допомогою основи, і до основи додаєте якогось близьку шарму. А основа – це що? Ну, смотрите, основа може бути різна. В даному випадку я взяла за основу шляпну коробку бежевого цвіту, наповнила її оазисом, зарані підготовила. Оазис я погрузила в воду. Как правильно погружаем оазис в воду? То есть мы его не толкаем, ничего, просто ставим, например, берем ведро с водой, кладем оазис на водичку, и вот пока он не утонет сам, без всяких вспомогательных средств, ждем, пока он 10-15 минут наполнится водой. Оазис может набрать до литра воды. Также я люблю использовать очень ветки, деревянные спилы, это вообще моя любовь, я их обожаю. Деревянные, ось вони як виглядають, давайте покажемо. Это сосна, кора сосни, да. Знаете, кора сосни, чи деревянные спили, чи от те, що там ви десь помітите, побачите, обов'язково беріть з собою. Вдома потім пригодиться. Я, правда, не знаю, де його потім тримати, може на балконі в когось є, так? Місце ще залишилося. У мене спеціальна кімната і балкон, все там зайнято, тому треба буде перед Новим Годом робити уборку. А, ось так. Ну, на Різдво, то я думаю, що вже все стало на свої місця. Різдвяні свята, вони такі. Вони вимагають спокою, відпочинку і насолоди. І от якраз, щоб створити таку гарну композицію, якщо ще немає у вас такого гарного запаху хвої, то ми можемо зараз вам допомогти підійняти такий настрій. Значить, кора хвої, ось такі гілочки, це туя, так? Кипаріс, так. А, кипаріс. Ось як це гарно виглядає. Подивіться, кипаріс зелений, яскравий. Ну, неймовірно гарний. Теж він може підійти для нашої композиції. А потім що? Засихає все? Чи буде триматися в оазисі? Ні, він буде тримуватися приблизно до 2 місяців. Ветки нобеліса до 2 місяців будуть тримуватися, мати привлекательний вид. Затем, навіть коли вони засихають, некоторі хранять їх до наступного року, поки не куплять або не зроблять нову композицію. Так, значить, можна тримати довго. Ну все, тоді, Юля, давайте почнемо вже створювати таку красу, бо хочеться дізнатися, як же тут все це розмістити, аби воно потім мало завершений вигляд. Так? З чого починаємо? Як будемо оформлювати? Ну, зарані я ще, щоб скоротити час, немножко успіти все зробити, зарані я вже обвязала коробку шляпную бежевого цвета лентой. Я взяла органзу такую вот, немножко с блеском, чтобы добавляла игривое настроение. Птичку привязала, вот шишечку такую. Давайте покажем, как это выглядит. Просто ближе, аби створився різдвяний настрій и взагалі святковий уже повністю, то бачите, от як можна стрічечки зв'язати. Ось така пташка буде прикрасою для тієї основи коробки, в якій ви будете створювати композицію. Пташка, тут ще Юля придумала таку гарну до неї іграшку, пташка вже з шишечкою, і ось так гарно це все сплетено у стрічечки. Так, основа є. Ну що ж, на цю основу кріпимо.
Що ми кріпимо? Да. Заранее пакет, потом будет целлофан будет обрезаться, это для того, чтобы композиция... Водичка, чтоб, ну, чтобы не запачкать стол и, допустим, и коробку не вымазать. Далее коробка у нас в форме круга. Чтобы композиция смотрелась гармонично, мы можем создавать саму композицию по форме самой коробки. Но, чтобы она смотрелась интересно, я бы хотела вывести, например, пару линий там, из карилиуса и из вот таких вот нежных веточек сиграса. То есть это придаст композиции интересности. Мы такую экибану сделаем. Ну вот композиция, да, экибана чуть-чуть другое, ну вот будет красиво, по идее. Да, я не сомневаюсь. Ну что, с чего треба починати? Гілочки берем, чи що? Смотрите, как я начинаю, да, с веточек нобелиса берем, работаю сначала с веточек, потом беру самые крупные элементы, так будет легче, а потом от большого к маленькому. Так, я вам буду допомагати, Юль, конечно. Я буду вам подавати гілочки, давайте ми тоді візьмемо найбільші, так? Да. Які у нас є. А вони всі десь приблизно однакові, ну от такі от, це буде найвище, так? Ні, от это. А, ось така. Їх треба спочатку розсортувати. Да, вони просто в пакетики вже самі перепутались, да, вот такі от веточки. Вот такі, ага. Ну, я буду сортувати поки що, так? І буду подавати вам найвищі. Да, так? А маленькі ми залишаємо поки що на пізніше. І беремо такі гілочки, щоб якраз по формі вони нам підходили. Обрізаємо, так? Да, перед тим, от я зарані зачистила такий момент, ветки нобеліса зарані зачистила вдома, но перед тим, як вставляти в оазіс з водою, потрібно немножко підрізати кончик, тоді вона довше простоїть. І довше буде стояти, і може рівніше просто запихнути її можна, так? Ага. От виводимо таку лінію. Так, Юлечка, я ось іще подаю, шукаю зараз швидко, бо хочеться ж, щоб ми встигли. У нас, як завжди, часу не вистачає, а це якраз до тих людей, які, можливо, ще не сходили в гості до когось. І з таким ось подарунком прийдуть і будуть знати, що вони самі зробили таку красу. Сейчас я хочу немножко выставить свечи, потому что свечи тоже сейчас мы закончим. А, и еще это будут еще, можно их запаливать, эти свечки? Да, можно запаливать, ну, зажигать, но в данном случае вот эти свечи, это восковые. Они играют декоративную здесь роль, потому что по цвету было очень сложно подобрать изумруд в свечи, но вы сможете их запалить дома, например, вытащить или вставить беленькую свою свечу. Просто мне для цвета нужно было, потому что воск может залить. Ясно. Всю красу залє і не буде нічого вже, так? Да, то есть, как бы, создаем такую, якобы, стіночку, вот, вставляем, заранее я посадила на такую проволочку, ну, можна взять шпажки і скотчем, но это будет дольше, і... Ой, а це ж треба так ще знайти серединку тієї свічки і так рівненько ще туди цю шпажку затягнути, щоб вона трималася. Юль, ну, у вас золоті руки, я вам що скажу. Очень несложно, берете, вот, я вам даже, а, сейчас не покажу. Ага. Просто можно брать плоскогубцы, мне удобно работать кусачками. Я беру такую проволочку и вставляю свечку, то есть она вставляется. И вставляется, так. И можно сделать одну свечку трошки ширшую, а две інші можуть бути тоньше. Да, и это будет смотреться более гармонично и будет читаться в композиции. Вот. Ставим выше, ниже, выше, ниже. Дуже гарно, дуже гарно. И ну, не должно быть выглядеть скучно. Можно ставить треугольниками, есть такая вот... Ну, їх буде три, ось, так? Да, свечечки будуть три, можна одну, можна дві, можна більшу, широку. Так, а тепер доповнюємо далі, так? Правильно, Юля? Да, да. Я зрозуміла. Заповняємо. Ось, дивіться, ще ось така є, теж довгенька і широка. А тут позалишалися вже коротші, нібито. А ні, ось іще одна. Ось ще одна, ось така. Так, потрібно ж... Слухайте, як це приємно працювати вдвох і тим більше під таким наглядом справжнього майстра, коли майстер знає, що треба куди поставити і як це скомбінувати, щоб було гарно. Віточки такі гнуться, дуже ніжні, тому потім можна в кінці, коли ми доділаємо їх... Сделать более мягкими. Теперь... А як це їх так в кінці? Вони обрізати? Ну, немножко, ні. От одну за другую запрась. Здесь буде ще ж птичка, шишка. То есть это в процесі... Я зрозуміла. Тобто в процесі тут стільки ще всього можна зробити. А ці вже коротші, бачите? Ой, Юлечка, так. Даю далі ще. Надо не забувати обрізати.
Тогда вона довше прослужит. Так. Давайте ще ось таку зробимо. Частинку. Ось таке правило, тому що якщо забити обрізати, то здесь как бы не хочется сильно выводить. То есть, чтобы здесь был немножко перевес, то есть выше здесь будет, а здесь будет ниже. Тогда будет визуально казаться немножко асимметрично, в то же время соблюдать... И все будет проглядаться, мы же не закриємо ничего. И будут и свечечки, и дуже гарний зелений будет фон, так? И все это будет гармонійно виглядати. Ось такі. А тут ще, дивіться, які гарні гілочки. І зі зворотнього боку навіть є в них спори. І це ще додає їм такої вишуканості. Да. Зелені, м'якенькі такі. Ну, просто класний матеріал. Але ж, Юль, я знаю, що ви працюєте із деревом, і ваші тендітні ручки, як вони витримують цієї роботи? Особливо стараюсь как бы, акуратно, але в останнє час, вот даже... Недавно поранила руку клеем, горячий клей, когда спешишь, когда нужно, допустим, бывает такое, что как там заказ какой-то, или подарок, да, там мне надо было тоже. И мне надо было быстренько, и я спешила, и вот горячий. А я дивлюсь, що поранені ручки, флористи, мабуть, вони всі такі, мають таку красу, мають таку роботу, дуже гарну, гармонійну, яка їх самих надихає на щось прекрасне, і в той же час вони можуть отак от постраждати. Как бы рекомендується працювати в перчатках, але в перчатках не чувствуєш матеріал, іноді не везде можна підлізти. Вот. Ну, можна. Але нічого, вже прилаштувалися до всього. Ой, дивіться, яка гарна композиція вже вийшла. Подивіться, як тільки красиво вже тепер. А я дивлюся, ці от, у нас є ще і кора. Вона теж буде йти? Кору я взяла як елемент показати, що можна поставити, але ми приложимо з вами і побачимо, що сюди вона буде дивитися грубовато. Да, так, не буде для воздуха ми візьмемо. Ну, я дуже люблю кору, тому не могла її не взяти. Анечко, ми за 5 хвилин з вами ще зараз встигнемо доробити, так? Як ви думаєте? Бо час, у нас його завжди не вистачає. І особливо не вистачає тоді, коли хочеться багато зробити і дуже швидко. Так? Так, далі. Тепер ми зараз... Це вже не треба, так? Вот это надо. Сейчас мы распределим уже все быстренько. Пустоты мы заполним кипарисом. Далее будут шишки. Может, я тоже буду сейчас подрезать? А чтобы швидше? Уже вот это все, уже подрезать больше не будем. А я, пока вы будете ставить, я еще покажу ось нашим глядачам, как можно прикрепить, ось, например, шишку. Подивіться, что придумала Юля. Зав'язала такий дротик, металевий, звичайно. Він дуже легенький, тоненький, його не видно буде зовсім. І причепила до цього дротика шишку. Ось так за зовнішню частинку перейшла сюди, на зворотню, і все. І шишечка в нас готова. Тепер вона має дротик такий, і цей дротик можна вільно поставити у нашу композицію. Пустоти зараз Юля закриває вже іншим зеленим кольором. Тепер кіпарис засяяв. Бачите, як гарно. Він немножко виділяє і создає фактурність цвіту. Немножко от дуже гарно. Скільки треба мати знань, щоб розкласти все рівненько, щоб все це дихало, щоб композиція була не обтяжливою. А важливо, який колір ми беремо з самого початку. Наприклад. Вот должна быть идея, как бы, если, вот если, допустим, если клиент что-то выбирает, он хочет золото, но есть определенные правила сочетания, да, там, то есть... золото, мабуть, с зеленым дуже гарно будет. Очень красиво, да, поэтому далее вставляем шишечки, на, я подготовила их, вот, шишечки можно ставить, две рядышком будет красиво, и третью ставить с этой стороны, например, и будет выглядеть как такой... Мини-треугольничок. Так, зараз ми шишки дістаємо, а вони такі, бачите, не слухняні. Дуже красиво смотрится, коли береш ігрушки, шишки різних розмірів. Тобто воно смотрится. А ви от їх не фарбуєте? У вас вони такі природні-природні завжди? Ні, є, можна сніжком припорошити, можна серебристий або золотистий краскою, або взагалі якою хочеш. Ну от зараз вони, мені здається, дуже гарно виглядають і такі в природньому вигляді. Так, вони такі от натуральні. Так, а кіпарис ще можна сюди, так, трошки додати? Ось його два, тут залишається. І що, тепер іграшку? Отаку шишку можна подавати? Так, це от жолудь, я теж посадила на шпажку, він
А жовт він буде цвіта додавати. Ось, вже тепер зараз ми переходимо, так, переходимо до центральних ліній, коли ми бачимо, що є ось акцент, який ми беремо. А пістолет у нас вже, а він вімкнутий, так? Ну нічого, зараз ми зробимо центр. Да? Він гарячий, так? Його треба вімкнути? Да, так, да, все, я включила. Ага, правильно, Юль, я вимкнула його? Чи ні, ви вимкнули. Ось так. Вимкнули. Ось тепер так вимкнули. Ага, так. Далі будемо. Мені хочеться, ну, мені хочеться робити так, щоб було, допустим, в центрі, наприклад, зелений. Хтось хоче, можна золото, наприклад. Ну, от хочеться поіграти, можна крупками робити. Шишечки, коли все це натуральне, разом поєднано із кольоровим. Юль, як це тільки гарно, просто неймовірна композиція. Ви бачите, скільки тут всього. Але мені здається, що секрет такої краси, він в тому, що ви дуже довго і ретельно готувалися до того, щоб все це дуже гарно зробити. Різних форм. Я винашувала ідею, да, винашувала, я думала, що мені хочеться. Ну, я часто, от, якщо віжу, що мені, якщо мені нравиться, я чувствую, що це красиво для мене, і то тогда, ну, в соответствии нужно следовать правилам основным. Вот здесь мне, например, хочется вот сюда вот такую вот, да, потому что здесь у нас такая вот шишечка, и мы сделаем... Так, и воно ж буде гармонувати. Треугольничек. Юлечка, давайте я вам теж буду подавати, бо вже у нас просто стільки часу мало-мало, дуже майже вже завершаємо, але хочеться ж все ж до кінця зробити. Да, щас. Так, а давайте ми, може, візьмемо ту коробку сюди поближче, і я вам буду теж подавати. Там ще гірлянда є, ми ще зробимо. Є, ще й гірлянда, нічого собі. Є такі от шишечки, лиственниці, от ми сюди їх насадимо. Сюди, так. Буде дуже інтересно смотреться. А якщо буду подавати вам, то буде, мабуть, швидше. Як ви думаєте, так? Так, зараз ми розвернемо. Так і зробимо. А бачите, ось такі, мабуть, які на шпажках, вони швидше закріплюються. Так, тому я наклею тільки птичку. І все, ось так от буде. Давайте ще ось такі шишки, золотаві. Вони вже повторюють колір. А, і ось тут ми бачимо окремі такі кульки, ось вони маленькі, і може бути необтяжливою композицією. Бачите, ось такі маленькі гарні кульки. Зараз ось це ми поставимо сюди. Так, а, шишечка впала, але нічого, ми швидко дуже з Юлею тут все піднімаємо, ставимо. От що значить, ага, вона ось так от буде висіти навіть. Да, хочеться, щоб вона там висіла і створювала ось таке от настроєння. Який тільки гарний новорічний святковий і різдвяний настрій зараз є у нашій студії. Все пахне, все ялинками. Це вже все. Зараз ми закінчили і залишилось от і залишився останній штрих. Тепер такою красою ми будемо наповнювати, довершувати нашу композицію. Юль, що вам тут подати? Мені потрібні дві віточки карілуса. Ой, це ще знати, як його це називається? Ось ці от, ось такі. Ага, такі. Так, є. Закручені, так. Да. От ми розвернемо. Не три, так? Три не треба. Ми розвернемо, от, ставимо. Ой, це слишком большая. Тримайте. Ось, і ще ось така, дивіться, теж підійде. А ось цю ми залишаємо поки що. От так от зробимо. Виведемо дві такі от лінії. А ще дивіться, золоті пір'їнки і золота трава. О, Юля, як це гарно. І це все ж теж можна прикріпити. Чи як? За щось зачепити. Там я зарані приготувала, зробила. А, я зрозуміла. Тут є зелені такі дротики. А ось дивіться, ось така травичка вже причеплена. Вона спала немножко. А що, треба зав'язувати її, Юль? Ну, щоб, допустим, якщо клієнту віддавати, звісно, все має бути прочно, красиво, нічого не випадати. Це не будемо, це міскантус, це туди. Для воздуха сюди, раз. Обережно, дивіться, тільки вже клей нагрівся. Создаємо таку от прелість останню. Ой, а це ж дивіться, що це. Це хлопок, да. І можна навіть його використовувати. Бавовна може прикрашати будь-яку композицію, якщо її правильно, звичайно, і влучно поставити туди, куди ми хочемо. Да, ну у нас білого, я вирішила без білого, але взяла показати, просто хто любить хлопок, то це буде смотреться дуже красиво.
Так. Це вже все, так? Все, да? Да, сталося от птічку насаджуємо. І залишається і пташка. Ну, ми побачили вже, скільки всього тут гарного, просто чудового можна прикріпити, щоб не перенавантажувати. Звісно. Тобто композиція повинна бути ярка, красива, але не перегружена. Юль, як це гарно, це все пахне, це все так природньо, немає нічого штучного. Давайте піднімемо, давайте. Покажемо. А, тут ще треба відрізати тепер ось той зайвий папір. Все, ми виключаємо, так? Да, да. Виключаємо наш клей-пістолет. І ось такою може бути ваша композиція. Зараз прибираємо зайве. У нас є такий приємний звук, коли відрізається папір. А давайте сюди його. Так. Відрізається, і ми зможемо показати, що у нас вийшло. Сюди. Вроде бы как все. Угу. Такі зайві елементи у нас тут трошки залишилися на столі. І такий невеликий творчий безлад. Коли, знаєте, коли гарні дівчата створюють просто неймовірну зимову композицію, то все вони приберуть потім. Це не проблема. Це зовсім не проблема. Юлечка, давайте ми зараз піднімемо догори цю красу, от ту, що ви вже зробили. І як вона виглядає у нас, ви просто повинні це побачити. О, вау, просто гарно. Просто чудово, подивіться, яка тільки краса. Ось так треба зустрічати новорічні свята. Ось такою повинна бути ваша флористична композиція на Різдво. Може бути після Різдва навіть, і ви можете таку композицію створити, сходити в гості, уявляєте, і поставити в себе вдома. Це ж просто неймовірно. Юль, це дуже гарно, класно. Я знаю, що у вашому житті ось та творчість, вона є основною. Ви завжди творча людина. Сьогодні ви зробили просто диво, і зробили це диво і ще і у нашій студії. Ми всі долучилися до такої краси, і дуже хочеться усім нам побажати здійснення усіх мрій. Нехай на Різдво вони будуть у нас найкращими, ті мрії, і щоб ми дійсно жили і раділи кожному дню, який нам видався прожити у цьому році. Юлечка, дуже дякую. Спасибо. Вам бажаю вам всього найкращого і в цьому році, і взагалі у своєму житті, і будемо чекати вас ще у нашій студії. І дякуємо за цю красу. Ну, а ми з вами зустрінемось вже завтра о 13:30. І ще раз вітаємо всіх вас з святами. Залишайтеся з відкритим. До побачення.